Швидко, надійно і доступно. У Черкасах здали в експлуатацію другу секцію житлового комплексу «Сімейний». І знову раніше від запланованого. Усе завдяки злагодженій роботі професійної команди будівельників та застосуванню нових сучасних технологій. На сьогоднішній день житловий комплекс «Сімейний» вводить в експлуатацію другу чергу збудованого будинку. Так як і першу чергу, другу чергу вводимо заздалегідь, так як обіцяли людям раніше зазначених термінів. Ще раз підтверджуючи репутацію житлового комплексу «Сімейний», що очікувану, омріяну квартиру не потрібно чекати роками. Вдале розташування, доступна ціна і надійний забудовник – це ті переваги, які житловий комплекс «Сімейний» пропонує своїм клієнтам. А ще швидке та прозоре будівництво, що вже доведено кількарічною роботою компанії. Нагадаємо, що комплекс складається з 4 утеплених будинків, які облицьовуються керамічною цеглою. Завдяки цьому фасад є дихаючим та не старіючим. В кожній квартирі встановлюється газовий котел, що дає можливість самостійно регулювати температуру в кімнатах. Це новий сучасний проект, який є на сьогоднішній день найкращим рішенням щодо економії на комунальних платежах. Крім того, нині продовжується зведення житлового комплексу «Сімейний люкс», що пропонує черкасцям краще краєвид в місті та унікальне житло в новобудові на самому березі Дніпра. Також розпочали будівництво нового житлового комплексу «Сімейний люкс», який знаходиться за адресою місто Черкаси, Героїв Дніпра, 4. Цей комплекс для тих клієнтів, які хотіли мати з панорамних лоджій вигляд на Дніпро, для тих людей, які б хотіли мати затишок та гармонію. Отримати відповіді на всі питання можна в центрах продажів компанії. Своїм клієнтам тут обіцяють якісне обслуговування від найперших консультацій до самого заселення.